Новий спортмайданчик і майбутні олімпійці. Біля спортивної школи номер 2 збудували новий майданчик зі штучним покриттям. На його відкриття запросили 7 команд зі шкіл Кіровоградщини. Змагання організували у рамках традиційного спортивного заходу НОКу України «Олімпійське лелечення». На його початку учасники, переможці районних змагань, презентували емблему, назву та девіз своїх команд. Далі хлопці та дівчата демонстрували свої знання в олімпійській вікторині та змагалися у комбінованих естафетах. Найемоційнішою стала гра «Полювання на качок», під час якої її учасникам потрібно було влучити м'ячем у якомога більшу кількість суперників. Найкраще таке спортивне полювання вдалося команді Кіровоградського навчально-виховного комплексу номер 26, яка і виграла головний приз олімпійського лелеченяти. На другому місці – гості з Бобринецької загальноосвітньої школи, на третьому – команда Завалівської школи з Гайворонського району. Крім призів від обласного відділення НОКу України, учасники змагань отримали і безліч позитивних емоцій. Подобалось, що хороші команди, полі хороше, все соревнування хороше. Ми виграли, тому що у нас дружня команда, всі одні за одного. Це найудачніший проєкт, я вважаю, від Олімпійського комітету. Для дітей такого віку, 5-6 клас, соревнування ідеальне, яке можна придумати на даний момент. І діти... Много времени на подготовку было потрачено, выложились на полную катушку, поэтому столько эмоций и радости. Такі веселі старти потрібно проводити якомога частіше, каже суддя змагань, майстер спорту міжнародного класу Юрій Симоненко. От соревнования остались наилучшие впечатления, потому что активность очень меня потрясла. Для этих детей эти соревнования, это можно сказать, как олимпийские игры. Ну, а наш символ «Пусть победит сильнейший», как всегда, сработал. И действительно сильнейшая команда, она выиграла не просто так, а с большими усилиями, потому что конкуренция была очень высокая. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.